Гімн України лунав під час урочистого відкриття у Мелітополі. Після капітального ремонту одразу двох дитячих садочків. Це стало можливим завдяки співпраці з Європейським інвестиційним банком. Його представники завітали на свято з нагоди відкриття оновлених закладів. В оновленому дитячому садочку радо зустрічають цілу делегацію. До мелітопольських малюків разом з представниками Запорізької облдержадміністрації завітали експерти з Європи. Тут свято. Після капітального ремонту відкривають одразу два садочки. Сюди ходять понад 600 дітлахів, і раніше умови були неприйнятними для них. У нас була температура, не відповідала санітарним нормам, як то кажуть. Ми робили все можливе за допомогою батьків, підключали радіатори. Тепер все змінилося. Замінили вікна, комунікації, зробили утеплення стін. Батьки задоволені, говорять, садочок змінився як зсередини, так і ззовні. Сама будівля добра, але коли взимку морози, холодно, то трішечки, звичайно, некомфортно. Ззовні дуже гарна така будівля, і дітки вже з задоволенням, з посмішкою йдуть до дитячого садочка. Такі зміни стали можливими завдяки тому, що Запорізька область бере активну участь у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України. Більшу частину коштів на ремонт садочків надав Європейський інвестиційний банк. Його представник в Україні позитивно відгукнувся про співпрацю з Запорізьким регіоном. Банк прагне покращувати щоденне життя людей. А як можна іншим чином покращити життя людей, як не впливаючи на життя дітей, на дитячі садочки? Якщо ми впливаємо на радість наших дітей, на їхній добробут, це викликає радість і у нас, а це щастя країни. Постійна представниця програми розвитку ООН в Україні додала, вдячна за теплий прийом і впевнена, що це лише початок активного розвитку нашої держави. З того, що я побачила, я була приємно вражена. Ви рухаєтесь у правильному напрямку. Я переконана, що невдовзі як це місто, так і Україна загалом стане процвітаючою. Україна має великі перспективи щодо розвитку завдяки такій активності навіть на регіональному рівні. На реконструкцію двох дитячих закладів Європейський інвестиційний банк виділив близько 220 тисяч євро. Ці кошти необхідно буде повернути з державного бюджету впродовж 5 років.